Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Українське міністерство закордонних справ підтвердило загибель українки під час теракту у Туреччині. Стрілянина і вибухи сталися цієї ночі в аеропорту Стамбула, який є одним з найбільших в Європі. Жертвами нападу стали більше 40 людей. Дані постійно оновлюються, оскільки поранених сотні, багато у важкому стані. Світ знову заговорив про безпеку, адже поки Європа вирішує, як жити далі, продовжують гинути невинні люди. Спочатку стрілянина, потім вибухи. Таку ніч пережив Стамбул. Остання доба стала одною з найкривавіших для Туреччини з часів воєн Османської імперії. У ніч на середу до головного летовища країни під'їжджає машина таксі. А вже за кілька хвилин троє зловмисників, що дісталися аеропорту, відкривають вогонь по пасажирах. Поліція стріляє у відповідь, і тоді терористи приводять в дію пояси смертників. У волелюдному приміщенні лунають одразу три вибухи. Я саме тягнув свої валізи, коли пролунав вибух. Поліція одразу ж сказала нам лягти на підлогу. Вони стріляли у поліцію, та їм теж відповіли пострілами. Чоловіка, що йшов поблизу мене, поранили. Згодом пролунав ще один вибух. Усі, хто був на тому місці, загинули. Розриви бомб коштували життя 41 людині. Поранень зазнали понад 150. Серед постраждалих – один українець. Інша наша співгромадянка – 56-річна Лариса Цибакова – у числі жертв. Уже за кілька хвилин численні медіа публікують заяви європейських лідерів. Під час підготовки до другого дня саміту ЄС вони поспішають висловити своє ставлення до трагедії. А ще натякають, поки Євросоюз вирішує, з ким планувати майбутнє, поруч гинуть невинні люди. Я висловлюю глибоке співчуття родинам і близьким жертв цього жахливого теракту. У такі часи ми маємо забути про внутрішні чвари та об'єднуватись. Тільки разом можна здолати тероризм, тому я вважаю за потрібне координувати дії національних спецслужб та докладати спільних зусиль у боротьбі з глобальною злочинністю. За даними турецької розвідки, відповідальні за теракт – бойовики угруповання «Ісламська держава». Кажуть, сценарій нападу схожий на березневі атаки в Брюсселі. Наша служба безпеки викрила, що за терактом стоїть Ісламська держава. Але розслідування триватиме, допоки винні не будуть покарані. О 2-й годині аеропорт відновив свою роботу. За кілька годин аеропорт імені Ататюрка відновлює свою роботу у звичному режимі. Попри численні побоювання нових атак, турецька влада запевняє, транспортного колапсу не допустить. Адже за пасажирооборотом Ататюрк поступається лише двом аеропортам у Європі – лондонському Хітроу та паризькому Шарля де Голля. Росія і Туреччина на межі перемир'я. Прес-служба президента Реджепа Ердогана повідомила, невдовзі їхній лідер може зустрітися із кремлівським колегою. Про це напередодні йшлося у телефонній розмові президентів. Обидва політики наголосили на важливості нормальних відносин між Москвою та Анкарою. За повідомленням низки ЗМІ, Ердоган висловив жаль з приводу загибелі російського пілота, що керував збитим бомбардувальником Су-24. У відповідь Путін заявив про співчуття турецькому народу з приводу останнього теракту в аеропорту імені Ататюрка у Стамбулі. Крім того, з'явилася інформація, що Росія планує дозволити своїм туристам відвідувати курорти Туреччини. Принади та обіцянки закінчилися, почалися суворі будні. Росія більш ніж удвічі скорочує фінансування анексованого Криму. Міністерство фінансів пропонує на 3 роки заморозити зростання бюджетних витрат, а левову частку статей кошторису урізати. Із 42 цільових програм під скорочення потраплять 36, серед яких програма соціальної підтримки громадян, забезпечення доступним житлом, розвиток системи охорони здоров'я, освіти та сільського господарства. І це тільки номінальне вираження без урахування інфляції, яка за 3 роки щонайменше на чверть знецінить купівельну спроможність рубля. Від початку конфлікту на Донбасі загинуло 9,5 тисяч людей. В Організації Об'єднаних Націй опублікували нову доповідь. За інформацією міжнародної спільноти, війна забрала життя щонайменше 2 тисяч цивільних осіб. При цьому в документі зазначається, це лише приблизні дані, фактична кількість жертв, ймовірно, набагато більша, як і число поранених. За оцінкою ООН, травми та ушкодження отримали майже 22 тисячі громадян.
У столиці Білорусі черговий раунд переговорів тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Сторони перемовин цього разу навіть не повідомляли, які питання розглядатимуть. Раніше учасниця мінського діалогу, парламентський віце-спікер Ірина Геращенко проінформувала, Україна хоче почути від представників так званих ДНР і ЛНР, де і в яких умовах утримують і досі не звільнених заручників. Ще один представник старої команди опинився під прицілом силовиків. Цього разу Служба безпеки зацікавилася екс-нардепом від комуністичної партії Аллою Олександровською. Її затримали, звинувачуючи одразу за двома статтями – сепаратизм і дача хабаря. Причому це той випадок, коли йдеться про два в одному. За даними слідчих, Олександровська на своїй вотчині Харківщині намагалася підкупити місцевих депутатів, аби ті ухвалили звернення до президента і парламенту з вимогою затвердити зміни до Конституції про федералізацію України. Кожен підписант відповідної петиції мав би отримати 9 тисяч доларів. СБУ констатують, великі кошти зайшли в Україну від ФСБ Російської Федерації. Утім, підозрювані частину грошей вирішили привласнити, інші ж спрямували на справу, як і вимагалося серед спільників син Олександровської. Та він, зауважують, у Службі безпеки переховується в Росії. Економіка України припинила падіння, вийшла на висхідну. Про це звітує Національний банк, констатуючи, споживча інфляція вперше за два роки вимірюється однозначним числом, а курс гривні зміцнюється третій місяць поспіль. До того ж, фінустанови повертають довіру населення, а оптимістична статистика від регулятора така – валовий внутрішній продукт нарешті почав зростати на 0,1%. Зауважимо, торік ВВП країни скоротився на 10%, а 2014-го – майже на 7. Іншими словами, за таких темпів, тільки аби надолужити втрачене, знадобиться 170 років. Дефіцит державного бюджету на травень 2016-го скоротився до 4 мільярдів 300 мільйонів гривень. Такі цифри називають у Державній казначейській службі. Місяцем раніше показники були ледь не у четверо більші. Однак підстав для оптимізму небагато. Усього за 5 місяців цього року дефіцит державного бюджету сягнув 26,5 мільярдів. Щоправда, його компенсували за рахунок місцевих скарбниць. Різниця між доходами і витратами виникла через Нацбанк, пояснюють у казначейській службі. Мовляв, там затягують із перерахуванням коштів до бюджету. Ситуація поки не критична. Максимальний дефіцит скарбниці на рік нинішній, за розрахунками урядовців, близько 84 мільярдів гривень. В атмосфері жалю відбувся останній для Великої Британії саміт у складі Євросоюзу. Про таке розповів глава британського уряду Девід Кемерон. За його словами, Лондон жалкує про порушення зв'язків тривалістю у 43 роки. І попереду чимало роботи з адаптації до нових реалій. Саміт ще триває, однак сьогодні лідери 27 країн-членів ЄС зустрічаються у Брюсселі вже без британського прем'єра. У Лондоні кажуть, Євросоюзу необхідно якомога швидше вирішувати проблеми неконтрольованого потоку мігрантів. Адже це одна з причин, яка призвела до Брекзиту. Ми шукатимемо найкращі шляхи налагодження партнерства з Євросоюзом, щойно покинемо об'єднання. Звісно, негативні наслідки Брекзиту не примусять також довго чекати. Але мета виправдовує засоби, так сказали люди 23 червня. У Раді безпеки ООН новопризначення. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй обрала 4 непостійних членів Радбезу. Ними стали Ефіопія, Болівія, Швеція та Казахстан. Представники цих країн засідатимуть у найвищому керівному органі ООН наступні 2 роки. Примітно, що Італія та Нідерланди поступилися скандинавському конкуренту, але самі набрали приблизно рівну кількість голосів. Тож, заради справедливості, обидві країни домовились розділити порівну термін на 2. Отже, 5,5 нового обраних членів Радбезу замінять Анголу, Малайзію, Нову Зеландію, Іспанію та Венесуелу. Нагадаю, торік одним із непостійних членів Ради безпеки ООН стала і Україна. На цьому все. Я вам бажаю вдалого завершення робочого дня і лише гарних новин. До зустрічі!